дивися, Торвальд оторвався. У них закінчується саундчек. Чекай в ремерці. І пам'ятай, стакан наполовину повний. Ні, половини мало. Зробимо топчик. Ленчик, під'їхала машина, встріть. Приїду. Лузер Коля. Сорян за тавтологію. Так і знала, що ти тут появишся. Льончик! Руку прибери. Один скандал на глазах у звезди, і ти тут більше не появишся. Ти ж знаєш? Льончик? Давай, давай. Місце тобі вже знакоме. У блоді. Та в смислі? Що за день сурка? Ленчик, что ты тут делаешь? Тебя все ждут. У нас общее фото со звездой. Так чего же никто не сказал-то? Давай, я давай. Это, уже бегу. Добби, ты свободен. Ага, як труси без резинки. Що тут? Не підставляйся так заради мене. Бо схоже, мій стакан буде завжди наполовину порожній. Це голова Льончика наполовину порожній. А в тебе все вийде. Зірка зараз буде. Uh-huh. Don't cry, my baby, don't cry. О, це... Крутяк. Сьогодні з вами влогер, найкрутіший у всесвіті, Коля Бро! Коля Бро! Гайз, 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 тихіше, тихіше, у нас обмеження по децибелах. І тепер всі ваші душі і тіла належатимуть мені, бо я фака на це заслужив. People, короче, сьогодні буде повний оторван! Это же наша гримерка, мы не ошиблись. Что? Говорю, гримерка наша. А, так, твоя. Проходьте, гримуруйтесь хоть до вечера, хоть до ранку, будь ласка. А ты кто такой? Я Коля Бро, я влогер. Коля что? Бро, я крутий влогер. Ой, стакани починають наповнюватися, це вже знак. Ти чокнутий? Позвати охрану? Ні, охорони не треба. Я тут, щоб з тобою стрім зробити. Дуже крутий, кайфовий стрім з тобою буде. І з тобою. А ти взагалі хто? Це, кстати, наша нова барабанщиця, можеш віддати їй палочки. А я, ого, несподіванка, просто її на афіші не було, я їй подумав, а класно так, да? Я б теж хотів. Оп, і вот Торвальд. Слушай, ну у тебя ж так не получится. Да, у тебя нет груди. И как минимум нужно хорошо выглядеть и играть на барабанах. Ну, на барабанах можно и навчитись. Слушай, у тебя очень знакомое лицо. Я тебя точно где-то видел. Так. Слушай, а ты случайно не знаешь Кейт? Всім хай, гайз! І сьогодні the best day of my life, бо я знаходжусь поруч із, самі розумієте, з ким! Друзі, всім привіт, мене звуть Женя Галіч, це Хейбі, це група Торвальд, ви зараз в нашій гримерці, абсолютно ексклюзивно. Дуже скоро почнеться наш концерт, це буде невероятно круто. Новий состав, нова барабанщиця, много музики, оставайтесь з нами. І веганам не заходити на концерт, бо це буде суцільне м'ясо, через 10 хвилин. А ось і Кейт. Найкращий влогер за версією її самої, ага. Ну що, Кейт, ти хеппі, що ти сьогодні поруч із нами, а? Умираю від восторга. Масики-пупсики, це буде Unreal Party. Сама себе завидую. Дякую вам. Дякую і успіху. Вами Коля Бро, підписуйтесь закончу на мій канал, пишіть коменти. Опять скручу і вибачу мусорку. Його нельзя. Він уже влогер. Колян крутяк, Колян ніштяк, броди раніше насипляться, як горох з вітра. А наскільки? Я май хіро. Без тебе б нічого не було. Ти моя зірочка. З мене лавірди. Домовилась.
О, зараз буде коріда. Вони бичаться, не розмовляють і вирішують, хто кому занепастив життя. Привіт. Вижу, що з настроєнням у тебе все окей. А як з совістю? Мама має в виду, що у тебе скоро сесія, а ти шляєшся по городу без малейшого чувства вини. А чувство вини должно бути завжди. Сеня. І що твоє відсутнє совісті, це, звісно, від мене. Вот именно. І хорошо, що ти це розумієш. Пожалуйста, не отвечай мне, мы с тобой не разговариваем. Не переживайте, Коля мне поможет сдать самый главный экзамен. Философия? Привет. Вот бедняга. Да у него прям талант находить приключения на свою... Выбачь, ты не заставляешь его испытывать за это чувство вины? Талант нужен в любом деле, которым пытаешься заниматься. И, пожалуйста, не разговаривай со мной. Таланты бывают разные. Есть вот, например, работа. Пингвинов переворачивать, я проверял. Так вот я не знаю, какой талант нужен для того, чтобы птичек на ноги ставить. Кстати, о птичках. А мне нравится Коля. Судя по всему, он умеет ставить на ноги себя. И это главное. Да уж, опыт у него серьезный. Пожарная сигнализация, мусорник, Буратино шоу. Снова и снова пробует, попадает в переплет и все равно не сдается. Что ж может быть привлекательного в парне, который все время попадает в идиотские ситуации? Да в смысле? Дурачок, я обратила на тебя внимание, когда ты напился абсента, упал в оркестровую яму в разгар джемсейшена и уснул лицом в алторне. Да? Это потому, что я глаз от тебя не мог оторвать. У вікнах будинки уховаються долі. Я їх роздивляюсь, не можу заснути. Історія нова та знайома до болю. І кожен сам доволі розкутно, та хоче почутись, у він буде суперстар. Привіт, мамуль. Як твої справи? Ой, синочко, що робити? Що робити? Так, а що сталося? Циганський інтернет руйнує моє сімейне життя. То клята рибалка, то гонки, то скандал через апарат. А зараз він зовсім сидить в своєму гаражі і не пускає мене туди. Каже, сюрприз буде. Ага. Знаю я такий сюрприз. Я в одному серіалі бачила, як мужик в такому ж гаражі наркотики вирощував. Які наркотики має? Ну, там марихуана чи що? Та той слів таких не знає, ти... От ми й перевіримо. В мене є план. Хороший план. Вагомий. А що, виб'ю двері і впіймаю нашого фермера-агронома на гарячому. Мамче, я тобі так скажу. Життя навчило мене довіряти людям. Бо без цього ти не побудуєш справжніх стосунків. Щирих, мам. То як же ж йому довіряти? Ну то рибалка, то гонки, то наркотики. Просто поговоріть, добре? Як люди? Нормально. Все, давай. Люблю вас, мої селючки. Так. Ну, що ти тут ще продала? Петре, нам треба поговорити. Я знаю, тобі добряче дісталось. Нам всім добряче дісталось. Але ти мій чоловік, я тебе люблю. І скажи чесно, ти вирощуєш наркотики? Згоден. Мій косяк. Ну, то я фігурально. Треба було тобі одразу все сказати. Ось. Тримай ключ від нашої нової реальності. Боже мій! Боже мій! Петя, що це таке? Я так і знала. Наркотики? Марихуана? Їж! Що? Жуй хорошо, та не бійся. То це ж салат. Сюрприз? Ха. Там латук, рукола, батавія, ромен і айсберг. Це ж вертикальні ферми, передова технологія. Їй навіть земля не потрібна. Я не люблю салат, але я його з'їм, я все з'їм. Ну, все не треба. Іди до мене. Мій любий наркоконтроль. Я така щаслива, що ти повернувся. Ярка, прикольна, красавчик. Ні, бомба-ракета, ні?
Завтра моя перша репетиція. Будеш? Буду. Там завтра крута вечірка буде. Дістанеш флеєрочок?